У кабінеті мера Чорноморська були виявлені прослуховувальні пристрої. Про це повідомив сам міський голова Василь Гуляєв під час чергового онлайн-брифінгу з громадою. Гуляєв, зокрема, розповів, що після знахідки жучків змушений був поставити у себе в кабінеті електронні замки. Чиновник підозрює, що його могли прослуховувати кілька депутатів міськради. Що буквально Гуляєв, поработавши дві тижні, да, і перевірив кабінет, почему-то здесь нашел жучки, да? Вам что, неудобно ставить мне жучки, которые будут записывать что-то? И двери должны быть у мэра всегда открыты, чтобы мэр присутствовать или не присутствовать, сюда заходить. Я вам хочу сказать, что я как мэр обладаю государственным знанием государственных тайн. Пускай они небольшие, но почему-то, если я еду за границу, я должен брать разрешение в соответствующих служб. А вы хотите, чтобы просто так зайти, положить, посмотреть и немножко что-то послушать? Ну тогда придите и скажите, что вы хотите знать, о чем тут я говорю. Потому что в этом здании происходят парадоксальные вещи. У нас стоят камеры, а никто не знает, куда эти камеры транслируют. Відзначимо, що Василь Гуляєв не перший новообраний мер в Одеському регіоні, за яким начебто велося несанкціоноване спостереження. У листопаді в кабінеті мера Білгорода Дністровського Віталія Граждана були виявлені приховані камери. Добре. 20. Рішення прийнято.